що, дівчатка, поїли? А тепер вам сюди. Діарея. Спокійно, у мене Атоксіл. Ні. Так. Атоксіл. Сучасний сорбент з великою площею сорбції до 400 квадратних метрів. Тож він поглинає велику кількість шкідливих речовин. Атоксіл допомагає при діареї та отруєнні, діє м'яко, зберігаючи корисні бактерії. І діткам можна від одного року. Атоксіл класний. Як рукою зняло. Атоксіл. Надійний сорбент у потрібний момент.